В залі суду зібрали співробітники Ужгородської міської ради, прийшов і очільник Закарпатської обласної адміністрації Геннадій Москаль. Міськрайонний суд розглядає клопотання прокуратури Закарпаття про відсторонення мера Ужгорода Богдана Андрієва від посади. Основною підставою, за словами прокурорів, є тиск на свідків та загроза знищення доказів. Під загрозою відповідальності та з метою скликати їх до надання тих чи показань, не зовсім, скажімо так, об'єктивних, правдивих. Нагадаємо, міського голову Ужгорода підозрюють у співучасті в розкраданні грантових коштів та коштів громади Ужгорода, які виділяли на реставрацію пам'ятки національного значення Совиного гнізда. Я розумію, звідки взялося, і зараз нас слухають ці телеканали «Вся Україна», що я заволодів бюджетними коштами, вкрав громади кошти порядка 6 мільйонів. Захист зауважує, роботи розпочали ще до початку вступлення Андрієва на посаду. Тим паче, тільки після завершення реставрації пам'ятки на 100% буде відомо остаточну суму збитків, якщо така буде встановлена. Як будуть підписані акти виконаних робіт і довідки про вартість робіт за участю іноземного інвестора громадської організації, я думаю, що буде відповідно відкоригована певна сума. Ознайомлюючись з матеріалами даного кримінального провадження, можна з певністю ствердити про відсутність наявності взагалі матеріальних збитків. В процесі слухання суд за клопотанням сторони захисту допитує працівників міської ради, які виступають у ролі свідків. Скажіть, будь ласка, чи знаходитеся ви в безпосередньому підпорядкуванні у мера міста Ужгорода Андрієва? Так. Скажіть, будь ласка, чи використовував мер міста Ужгорода щодо вас який-небудь тиск або вплив на те, щоб ви давали якісь неправдиві свідчення у кримінальному провадженні, чи займалися якимись документами, пов'язаними з зазначеною справою? Ні, ні разу. Ні тиска не було, нічого, документи всі вилучені. Свідчий голова обласної адміністрації Геннадій Москаль, за його словами, залишити місто без міського голови в зимовий сезон недоречно. Та запевнив, поляки двічі проводили незалежний аудит через переполох довкола Совиного гнізда і не знайшли жодного порушення. З ким я буду тоді працювати і на кого ми лишимо місто? Відповідності до закону про місцеве самоврядування, з ким? Секретар? Секретар має хоча б мати якісь... Це дуже великі ризики. Після заслухання всіх сторін суд ухвалює рішення залишити Богдана Андрієва виконувати свої обов'язки і надалі. Слідчий суддя постановив у задоволенні клопотання заступника начальника відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП в Закарпатській області майора поліції Скрекля про відсторонення від посади Ужгородського міського голови Андрієва Богдана Євстафійовича відмовити. Я вважаю, що рішення було виваженим, справедливим, і я далі виконую повноваження Ужгородського міського голови. Міському голові інкримінують розтрату чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. Нещодавно йому оголосили підозру та обрали 2 місяці тримання під вартою з можливістю внести заставу 440 тисяч гривень, які він сплатив. На черзі ще розгляд апеляційної скарги захисту на ухвалу рішення запобіжного заходу. Але чи буде він – під питанням.